Міст – це як з'єднання двох, скажімо, сторін в одне ціле, так само, як і Україна. Вона є одна єдина – схід, захід, північ, південь. І так само цей міст для мене як щось такого, як об'єднує нас разом. Акція оця для підняття духу нашої молоді і нашого народу. Дійсно, встав з колін, щоб не переживав, що когось мобілізують, хтось піде, не знаю куди. Думка прийшла ще, коли я був в зоні АТО, як капелан-психолог. І я просив деяких наших депутатів, щоб вони це зробили. Принаймні, молодь хоче, але 2 місяці нічого не робилося. І тепер я приїхав до Дня прапору, до Дня незалежності, от з молоддю з Королева, з дітьми з будинку сиріт. Ми зібрали, є один підприємець, який теж трохи дав грошей, і ми от вирішили помалювати оцей заржавілий символ Радянського Союзу.